Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні буде відео з двох магазинів. Покажу вам і ваговий секонд-хенд, і люкс-відділ. Це, власне, одяг з вагового секонд-хенду. Ціна сьогодні за кілограм 234 гривні. Знайшла ось таке пальто, воно в ідеально новому стані. І воно в клітинку не просто чорно-біло, але і вкраплення є жовтого, такого гірчичного кольору, робить пальто більш свіжим. Більш весняним. За своїм складом 80% поліестер і 20% віскоза. Пальто середньої довжини, приблизно до коліна, і воно йде без підкладки на теплу весну, і це 18 або 46 розмір. Таке воно доволі об'ємне. І ось так виглядає на мені. Дуже мені подобається. Подобається те, що воно добре сіло в плечах. І якраз така от тканина у нього, хоча і без підкладки, воно, але доволі структуровано, воно не висить як якась тряпочка. Защіпається воно на один великий гудзик, має дві накладні кишені і доволі стильно виглядає. Як вам, напишіть в коментарях, мені воно дуже сподобалося. Яка його ціна, обов'язково дізнаєтеся, я його трішечки пізніше зважу і, звичайно, це вам покажу. Наступна моя знахідка буде з чоловічого одягу. Я, власне, в чоловічий відділ часто заглядаю і доволі часто щось звідти купляю. Знайшла ось таку чоловічу сорочку в розмірі М. Тут дуже цікава клітинка, цікаве поєднання кольорів – фіолетового, зеленого, чорного. Власне, це поєднання мені і сподобалося, і вирішила її приміряти. Окрім того, це 100% бавовна і така груба бавовна, і цю сорочку можна вдягати поверх чогось. Я вдягнула її поверх своєї сорочки, можна її носити як куртку. Щоправда, от якщо її защіпати, то для куртки вона надто сильно обтягує. Це мене, мабуть, і зупинило купити її. Як на мене, непогано виглядає з моїми темно-синіми штанами. Я їх уже не перший раз вдягаю в секонд-хенд на примірку. І дехто пише, що вони так занадто короткі. Але, як на мене, з моїми кросівками вони виглядають нормально. І мені, в принципі, подобається. Наступна моя знахідка – це ось такий светр-гольф. Він, звичайно, такий дуже грубий, зимовий, в розмірі L. Колір у нього графітовий, такий сіро-чорний. Незвичні тут рукава, вони ось так от загнані і защіпаються якби на гудзик. За своїм складом тут 70% поліакрил, 20% вовна і 10% альпака. Також ще є запасний гудзичок, тобто це свідчення, мабуть, того, що цей светр не так часто вже й носив. І за рахунок альпаки светр надзвичайно м'який, надзвичайно теплий, на зиму просто супер. Але, знову ж таки, він мені видався надто приталеним, все-таки хочеться більш ширший светр, а не такий от в обтяжку, адже в'язка тут доволі груба, сам светр теж такий от грубий, і, мені здається, йому би пасувало більш бути вільнішим, скажімо так. А загалом класний светр, гадаю, осінню-зимою такий надзвичайно складно знайти ще й в такому стані. І сподобалась мені ось така блуза, вона кольорова і вся така як прорезинена. Цікаво це все виглядає. Ось такий бренд вперше мені зустрічається, розмір L. Рукава у неї пишні, об'ємні, лише внизу на резинках. І за своїм складом це 100% віскоза. Сама блуза в дуже хорошому, ідеально новому стані. Принт у неї такий дуже дрібненький, це не квіти, це якась така от абстракція, і кольорів тут дуже багато, тут і синій, і салатовий, і білий, і темно-синій, тобто блуза буде дуже універсальною, можна її комбінувати з великою кількістю речей різного кольору, ось так це виглядає зблизька. Не знаю, наскільки вона трендова, не трендова, але виглядає дуже романтично, дуже вишукано і робить образ дуже жіночним. І хоча вона не зовсім вписується в мій гардероб, не зовсім так в моєму стилі, але загалом мені дуже сподобалася. І вона прикольно виглядає з цими штанами. Мені здається, що вона буде класно виглядати і з джинсами. Як вам, напишіть в коментарях. І ще раз вирішила приміряти пальто, яке показувала вам першим. Я так часто роблю, коли сумніваюсь, купляти чи не купляти якусь річ. Часто ви мені пишете в коментарях, що я багато міряю, мало купляю, але хочу сказати, що купляю я речі для себе, не для продажу. І, власне, сумніви щодо цього пальто так у мене були не тому, що він там мені підійшов чи не підійшов по розміру, пасує чи не пасує, а тільки тому, що у мене є
не одне пальто, і, власне, купити це і не носити мені дуже шкода. І його ціна вийшла 251 гривня. Це смішна ціна, як для пальта, але для тих, кому цікаво, я його не купила. І блуза заважила майже на 55 гривень. І ще вам покажу трішки залу, а саме, бачите, тут ось так от розвішаний верхній одяг, і серед нього була ось така от косуха. Це натуральна шкіра, вона доволі об'ємна, в принципі, таку, як я собі шукаю, але вона в доволі плачевному стані, у неї є багато потертостей, ось тут на плечі. І ось тут на рукаві велика така навіть не потертість, там раніше було щось прошито і лишився знак. От якась у мене така печальна історія склалася саме з косухами. От скільки ходжу в магазини секонд-хенд, для себе купити не можу. І ще вирішила заглянути на сумки. З сумками сьогодні теж дуже все плачевно. Жодної такої сумки, яку б хотілося вам показати, я не знайшла, тому показую вам ось такий от ящик сумок, небагато, і усе, що в ньому є, перед вами, так. Тобто є різні клатчі, якісь органайзери і сумки з шкір замінника, з екошкіри, і вони теж не нові, не в ідеальному стані, і ось так це все так невесело виглядає. Тому переміщуємося з вами в інший секонд-хенд. Там я вам покажу і взуття, і одяг. А розпочну я ось таких різних дрібничок. Подивіться, яку цікаву річ я знайшла. Вентилятор дуже актуально, оскільки скоро літо, скоро спека. Я думаю, такий от портативний вентилятор дуже навіть і буде в нагоді. Також був ось такий запакований ще абсолютно новий набір для випікання. Поруч стоїть теж абсолютно новий, запакований ще в плівку. Подарунковий набір – це догляд для рук. Напевно, якісь креми, набір кремів. Також було небагато біжутерії і навіть фарфорові ляльки. Це, власне, товар з люкса. Ціна за кілограм приблизно 700 гривень. Це взуття теж з люкс-відділу, але нічого такого класного не помітила. Були різні босоніжки і жодні не зі шкіри. Це все екошкіра, шкірзамінник. Ось ці мені найбільше сподобались на такій дуже плоскій підошві і з такими білими лямками. На один палець знаю, що це буде актуально. Також були ось такі на високій платформі, ніби плетені. І ще допродується ще якесь зимове взуття. Ось такі класні черевики з квітами. Це Страдіваріус, але маленький, 37 розмір, новенький, і мені здалося, що вони шкіряні. А це вже взуття звичайного вагового секонд-хенду. Ціна сьогодні за кілограм 329 гривень, це другий день після обнови. Є багато літнього взуття, багато босоніжок, ось такі на каблуках, доволі на стійкому каблуці. Сподобалися ось ці пудрового кольору, але знову ж таки, це не натуральна замша, це все замінник. Ну і стан у них такий собі. Давайте вам зроблю такий вибірковий огляд всього, що тут є. Ось такі були класні, вони в ідеально новому стані, на платформі теж класного пудрового кольору. Ось ці дуже смішні, подібні на туфлі короля. Самі бачите, взуття надзвичайно багато, воно добре, що розкладене по поличкам, його, в принципі, зручно роздивлятися. Не люблю, коли взуття навалене в один ящик, тоді там неможливо знайти пару. І це перетворюється в якийсь такий квест, коли ти, наприклад, знаходиш лівий кросівок і довго шукаєш за правим. Ось ці, до речі, класні, класного кольору, і стійкий у них каблук, і це натуральна замша. І давайте перейдемо до сумок. Сподобалась ось така, прозора, невеличка. Не знаю, наскільки вона, правда, зручна в користуванні, ніколи не мала прозорої сумки. Був час, коли вони були надзвичайно актуальні. І так, носили їх багато хто. Якщо у вас така була, напишіть в коментарях, як вам. Адже так, весь вміст сумки у всіх на виду. Мені здається, це не дуже добре. Загалом сумка в непоганому стані. Всередині вона трішки замазана, але оскільки це пластик, я думаю, її дуже легко відмити. І давайте її зважимо. Її ціна 158 гривень. Ну, така відносно недорога сумка, але дуже оригінальна. І серед сумок ось така мені сподобалась. Чомусь спочатку подумала, що вона має ось ця от коричнева, це натуральна шкіра, але придивилася, і це насправді замінник. Ось тут, бачите, відірвана на руці, і видно, з чого вона зроблена. І перед тим, як перейти до одягу, покажу вам ще одну вже останню сумку. Ось така була вона світлого, такого ніжного рожевого кольору. На відео вона виглядає як біла,
або більше до бежеву, але насправді вона така от світло-рожева. В дуже хорошому стані, вона прям така от велика сумка, спеціально підійшла до дзеркала, аби так відносно до людини показати, наскільки вона величезна, така от сумка-шопер. І переходимо до одягу. Це буде одяг з люкс відділу, ціна за кілограм, трішки більше 700 гривень. Знайшла ось такий чоловічий, яскравого, насиченого фіолетового кольору, светр від Гант. За своїм складом це 100% вовна. Вовна не колюча, дуже м'яка, така от пухнаста. Видно, що светр мало носився, адже вовна не заношена. Це розмір XXL, ось так виглядає. Так? Ну, трішки він, звичайно, великоватий, це видно і по плечах, і по рукавах. Окрім того, светр чоловічий. Бренд і склад тканини мені дуже сподобався. Я дуже люблю Гант. Насправді не так часто він трапляється в секонд-хенді, ще й в такому суперстані. Ну, але мені зовсім не сподобалося, як цей светр виглядає на мені. Інколи так чоловічі светри погано лягають, і це саме цей випадок. Я в ньому така от виглядаю дуже кругла. Ну і ще мені сподобалося ось це плаття від Next. Це 12-й розмір. Мені сподобались рукава, мені сподобалась тут довжина. Єдине, що мені, звичайно, не дуже подобається принт, він такий похмурий. Це коричневий, зелений, жовтий, і він такий, напевно, більше осінній, не весняний, можливо, в цьому справа. Як я вже сказала, це 40-й 12-й розмір і склад тканини 100% віскоза. Оскільки це люкс, звичайно, плаття в новому стані, ідеальне, без дефектів. Ось так виглядає, має V-подібний виріз, воно йде приталене на резинку і на рукавчиках теж має таку от резинку, зібраний рукав, але він такий от взагалі пишний, об'ємний. Враження від фасону, від моделі плаття дуже позитивні. Хотілося б, звичайно, його в іншому кольорі, тоді просто було бомбезне, шикарне плаття. Але ну, ці от кольори, вони ніби мені і пасують, цей зелений, коричневий, ну, але якось так не для весни воно, скажімо так. Напишіть ваші враження, ваші думки в коментарях, дуже цікаво, купили б чи не купили б ви його. Це була моя остання знахідка, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!